Добрий вечір. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Далі у випуску ви побачите. У Миколаєві вшанували пам'ять жертв Голокосту. 2 місяці домашнього арешту отримав підозрюваний у вчиненні службової недбалості, через яку в Одесі стало 4 пожежі. 95% доріг України в незадовільному стані. Поминальна молитва на івриті та покладання квітів. У Миколаєві відбувся траурний мітинг з нагоди Міжнародного дня пам'яті жертв Голокосту. Вісімдесятирічна Людмила Канеска розповідає, під час Другої світової війни сім'єю була вимушена залишити Миколаїв. Ми жили в сараї у казахів в Казахстані. Ми були всю війну, батько воював, прийшов після війни поранений, але він ще жив, працював. Так що нашої сім'ї сильно торкнулося все це. Під час війни бабуся, мама і я, ми евакуювалися в рідне місто Миколаїв після війни. Володимир Юрковський, голова обласного товариства ромів Романі Бахт, говорить, між людьми не має бути поділу на національності. Справа в тому, що ми і єврейський народ пережили один і той самий, в принципі, біль. Той страх, який перенесли ці два народи, я думаю, що не повинно взагалі забутися в житті нормальних людей. І ми ж повинні пронести на сьогоднішній день пам'ять про загиблих тих людей, яких розстріляли, вбили, знищили, але не зломили ні єврейський, ні ромський народи. Михайло Гольденберг, голова Миколаївської обласної єврейської спільноти, говорить, під час війни на території Миколаївської області вбили близько 200 тисяч євреїв. Розповідає про місце, на якому зараз встановлено пам'ятник жертвам Голокосту у Миколаєві. Це старе єврейське кладовище, яке було огороджено щитами двохметровими. Це мені розповідали свідки. Тяглося воно до повороту трамвайної лінії 6-7 трамвая і в той бік до інтернаціонального кладовища, яке залишилося окремим, останнім п'яточком цього кладовища. Ось тут, між пам'ятником, між могил, ці люди, по-моєму, в межах 2 діб знаходилися під відкритим небом. І їх потроху вивозили на вантажівках в передмістя міста і розстрілювали. Ось Воскресенськ – одне з таких місць. Михайло Гольденберг говорить, на сьогодні у Миколаєві проживає близько 50 людей, які є жертвами Голокосту. За інформацією інспектора сектору превентивної комунікації Нацполіції Миколаївської області Андрія Євдокимова, в заході взяли участь близько 200 людей. Олександр Гресь, Ігор Чорний, новини на Суспільному, Миколаїв. Чорні та білі повітряні кулі – архівні фотографії. У Європейському культурному центрі показали театральну постановку «Чорна скринька» режисера Олексія Павлищева за одноіменною книгою Людвіка Ашкеназі. Людмила Дерев'янко – одна з тих, хто переховувалася від німців під час Голокосту. Говорить, маму заарештували, брата відвезли до Німеччини. Папа злякався за наше життя, і він нас перевів квартал від будинку на Чигирина, 4А. Там його товариші із підпільної організації «Сім'я Милованових» ховали нас. Це був маленький приватний будинок. Ховали нас в підвалі цього льоху. Звичайно, там були пацюки, завдяки тому, що сестра моя на 8 років старша, вона мене якось оберігала. Ці люди ризикували своїм життям, життям своїх близьких, але вони врятували наші душі. Годували, як і самі їли, шкірками мерзлої картоплі. Я вдячний їм за сьогоднішній день, що ці люди зберегли нам життя. Акторки театральної студії «Ноть» передавали історію, написану у книзі Людвіка Ашкеназі «Чорна шкатулка» через свої сценічні образи. Глядять на вас знизу вверх, і всі вони родилися до війни, пані. Війну? Пані. Ілі після війни. Інна Коваленко – акторка театральної студії «Ноек». Дівчина говорить, чорний колір повітряних куль символізує смерть. Білий колір їхнього вбрання та повітряних куль символізує надію. На те, що все буде добре, якщо ми будемо пам'ятати і знати, то ця трагедія більше ніколи не станеться і не повториться. Важко передати чужі думки, адже це дуже важливо. Адже ця книга написана за думками і спогадами людей, які це пережили. Так як ми цього не переживали в даний момент, то це було важко. Режисер постановки Олексій Павлищев говорить, фотографії, які показували на екрані, це скан-копії фотографій з книги «Чорна шкатулка». Фотографії, які використовували акторки, це ті фото, які принесли члени єврейської спільноти. Коли ми почали працювати над цим матеріалом,
Коли ми почали працювати над цим матеріалом, я прийняв для себе рішення, що потрібно знайти, на мою суб'єктивну думку, якісь ключові віхи збірного образу, які описані в цій книзі. Ось тієї людини без статевої приналежності, без національності, якій так випало на її долю народитися до війни, прожити Голокост, прожити окупацію і знайти в собі сили, щоб жити далі. Олександр Гресь, Ігор Чорний, новини на Суспільному, Миколаїв. 2 місяці домашнього арешту. В Заводському районному суді міста Миколаєва обрали міру запобіжного заходу екс-начальнику управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Одещину Віктору Федорчуку, якому інкримінують службову недбалість. Цілодобовий домашній арешт. З такою вимогою виступає прокурор Володимир Хрячков. Серед ризиків називає можливість впливу на свідків, використання колишнього службового становища та ймовірність, що Віктор Федорчак може переховуватись від слідства. В прокурорському клопотанні 32 сторінки. Він їх повністю зачитує. Журналістам розповідає, чому судять саме начальника служби з надзвичайних ситуацій. Як начальник, він переважив відповідальність на своїх підчинених. Як начальник він переклав відповідальність на своїх підлеглих. Вони намагалися якось попередити дані пожежі. Але начальник не проконтролював, не зробив ніяких висновків з попередніх пожеж. А також не зробив жодного кроку ані для того, щоб закрити або частково закрити, зокрема, навчальний заклад, медичний заклад та готель, який згорів. Віктору Федорчуку інкримінують статтю 367 Кримінального кодексу України. Це службове недбальство, правопорушення середньої тяжкості. Суд приступив до розгляду письмових доказів. Адвокати підозрюваного, їх три, з клопотанням прокурора не згодні. Чітко було встановлено, що особисто Федорчуком та його підлеглими проводилась належна робота з приводу проведення відповідних перевірок, з приводу вжиття адміністративних заходів для відносно осіб, які на об'єктах яких були виявлені порушення. Тому ми вважаємо, що немає жодних підстав для обґрунтованості підозри. З приводу наявних ризиків, то вже визначали, що таких ризиків немає взагалі. Тому просимо відмовити в задоволенні клопотання в повному обсязі. Я знаходжусь на сьогоднішній день на стаціонарному лікуванні. При тому всьому мене викликали слідчі на допит. Я прибуваю в суди, я не ухиляюсь. Я в першу чергу заінтересований в тому, що як можна швидше справу довести до логічного кінця і доказати в суді свою непричастність до цієї справи. Прошу вас відмовити в задовільне клопотання. Після повернення суду з нарадчої кімнати суддя Інна Притуляк оголошує рішення. Клопотання слідчого, другого слідчого відділу, слідчого управління та ОДБР, розташоване в місті Миколаїв, Козюри, задовольнити частково. Застосувати відносно Федорчака Віктора Васильовича 9.11.66 року народження запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Заборонити Федорчаку у період часу з 19.00 до 7.00 наступного дня. Залишити місце постійного проживання. За рішенням суду, під домашнім арештом Віктор Федорчак знаходитиметься до 14 березня. Сторона захисту з рішенням не погоджується. Звісно, будемо оскаржувати. Тому що для сім'ї з 19.00 знаходитись вдома до 7 ранку я не заперечую. Але все одно його права порушені. Тому ми будемо оскаржувати. Віктора Федорчака підозрюють у службовій недбалості через 4 пожежі з загиблими, які стались в Одесі. А саме у дитячому таборі «Вікторія», психіатричній лікарні, готелі та коледжі економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу. Загалом в цих пожежах загинуло 36 людей. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. 95% доріг України в незадовільному стані. Таке, презентуючи плани на 2020 рік, сказав міністр інфраструктури Владислав Кріклій. За його словами, цього року планують реконструювати і побудувати 4 тисячі кілометрів автошляхів, про які йдеться в першу чергу далі у матеріалі. Така нині траса Н-14, що з'єднує Олександрію, Миколаїв та Кропивницький. Від Кропивницького до Миколаєва цією дорогою близько 180 кілометрів. За півтора години реально доїхати? Ні.
За півтори години реально доїхати? Ні, я їду з Кропивницького. Виїхав о 6 ранку. Тобто вже 2,5 години. І це ще я на ленд-крузері. Цією трасою нереально їхати швидше за 20 кілометрів, каже голова Укравтодору Олександр Кубраков. Автошлях внесли до списку доріг, які планують реконструювати цього року. Перелік ви зараз бачите на екрані. Червоним виділені ділянки доріг державного значення. Їх планують побудувати. Пріоритетною в уряді називають трасу Решетилівка-Дніпро. Підрахували, бюджет країни через погані магістралі і аварії щороку втрачає 70 мільярдів гривень. В Укравтодорі хочуть цю суму зменшити, зокрема побудувавши нові автошляхи. Ми це бачили на прикладі Маріуполя, як бізнес середній, малий, який не планував відкривати нічого в Маріуполі. Після того, як дорога була побудована, люди відкрили якісь магазини. У нас є окремі регіони, це міста, острови, до яких просто не можна дістатися, немає жодної нормальної дороги. Загалом цього року планують реконструювати і побудувати 4 тисячі кілометрів доріг загальнодержавного значення, розповів міністр інфраструктури Владислав Криклій. За його словами, найкращий результат щодо будівництва з 2014-го був у 2017 році. Тоді проклали близько 2200 кілометрів. Неприємна новина. Вас обманювали, коли казали, що будують там по 4 тисячі кілометрів доріг раніше. Тобто наша така базова мета – це принаймні подвоїти ту найбільшу кількість кілометрів доріг, які будували раніше. Чи справді у Мінінфраструктури перебільшували кількість прокладених кілометрів? Прокоментувати слова Владислава Криклія ми попросили колишнього міністра інфраструктури Володимира Омеляна. Він пообіцяв відповісти пізніше. На сьогодні ж, за даними уряду, в неналежному стані 95% усіх українських доріг. У 10 селах в Березанському районі майже на 100% відновили газопостачання. Про це повідомила речниця публічного акціонерного товариства «Миколаївгаз» Еліна Луцкевич. Коли аварійна бригада виїхала на місце, то було виявлене втручання в систему газопостачання у газопровід високого тиску, який розподіляє газ на 10 населених пунктів цього району. Вони усунули це втручання, але для того, щоб відновити газопостачання, необхідний час, тому що згідно з регламентом та згідно правил безпеки систем газопостачання, необхідно обстежити кожне помешкання на безпеку. В першу чергу було відновлення газопостачання на об'єкти соціальної сфери, тобто це лікарні, це дитячі садки, школи, а потім вже ми почали йти по приватних помешканнях. І вже до кінця п'ятниці у нас було майже 100% відновлення газопостачання, там буквально якихось 10-20 будинків ще залишалися без газу, це куди ми не змогли одразу потрапити, і ці роботи продовжувалися навіть у вихідні дні в аварійному режимі. Аварійна бригада вже виїздила на ці адреси для того, щоб остаточно відновити газопостачання абсолютно всім. Нагадаємо, ввечері 22 січня за екстреним номером 104 почали телефонувати жителі Березанського району Миколаївської області. У них припинилася подача газу. Працівники аварійної бригади виявили, що вмикаючий пристрій, який здійснює подачу газу, був закритий невідомими особами. Відсутність вогнегасників, заблоковані шляхи евакуації та неправильна експлуатація електроприладів. Ці та інші порушення пожежної безпеки виявили співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області під час перевірки гуртожитків спеціалізованого комунального підприємства «Гуртожиток». Рятувальник відкриває дверцята внутрішньопожежного водогону. Втім, крану там немає. Щитові відкриті, дроти стирчать назовні. На одній з щитових – сліди горіння. Займання тут вже було. Евакуаційні виходи перекриті. Праве крило і ліве крило. Ось, виходить, праве крило у нас забудовано. Люди виходять там на задню частину будинку, є вихід. Тобто вони зможуть тільки евакуватися через одні двері. При перевірках було виявлено низку порушень правил пожежної безпеки в Україні, притаманних кожному об'єкту. А це відсутність на об'єктах первинних засобів пожежогасіння, неналежний стан утримання електричної мережі та електричних приладів, перепланування евакуаційних виходів та захаращення шляхів евакуації, некомплектування об'єктів системи протипожежного водопостачання, зовнішнього та внутрішнього, незахищеність будівель від прямих та вторинних проявів блискавки.
Протягом останніх років протипожежний стан у гуртожитках погіршується, говорить Максим Коваленко. Про ситуацію рятувальники повідомили керівництво міста. Якщо порушення не виправлять, справою займатиметься адміністративний суд. Валентина Гурова, новини на Суспільному, Миколаїв. На цьому у мене все. Я бажаю вам гарного вечора. До зустрічі в ефірі.